Шутко! Рівняння до середини! Це кадри минулорічної осені. Новобранці Запорізького ліцею «Захисник» на Хортиці складають присягу. Ми готові віддати всі свої сили і вміння в ім'я незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Клянемось! Клянемось! А на цих фото майже 30-річної давнини їхній викладач. Руслан Кулька двічі присягав служити батьківщині, вперше СРСР у 88-му році, а за 4 роки вже на вірність Україні. Не заставляв мене ніхто не виходити на плац, там читати ще раз цю присягу. Да, я прочитав, поставив свій підпис і таким чином, тобто цей психологічний момент другої присяги, він був саме відсутній. Але ж розуміння було, що немає вже Радянського Союзу, є Україна, є моя батьківщина. Руслан Кулька виріс у родині артилериста на Одещині, закінчив військове училище у Москві, служив у 55-й окремій артбригаді, потім викладав на військових кафедрах Запоріжжя та у військовому ліцеї. Однак навесні 2014-го вирішив покинути викладацьку роботу. Українські силові підрозділи розпочали антитерористичну операцію у захоплених проросійськими сепаратистами містах на Донеччині. Руслан Кулька сам пішов до військкомату. Там військового відправили на передову командувати 23-м батальйоном територіальної оборони. Після демобілізації повернувся до ліцею. З року, проведеного на передовій, виніс, як треба навчати військовій справі. Більше практики та знання військового спорядження. Зараз шукає, як забезпечити цим ліцеїстів. Це тубус від гранатомету, теж нам хтось передав. Прапор передали бійці 37-го. Більшість речей придбав сам ліцей, щось подарували небайдужі. Але цього замало. Для цього саме не вистачає таких речей, які є надлишкові в Міністерстві оборони, да, які, можливо, десь там пиляться, але ж їх тут нехай ми будемо тимчасово цим користуватися. Це, наприклад, сталеві шоломи. Зараз кадети на літніх канікулах, а у ліцеї ремонт. На стіні одного з класів викладач вішає портрет випускника ліцею. Це командир взводу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Денис Коза. Він загинув у серпні 14-го під обстрілами Градів поблизу міста Жданівка на Одещині. Лавкостек, Євгенія Назарова, Запоріжжя, ми разом.